Отже, наступний крок – це створення репозиторію. Коли ми заходимося на вкладці Overview, ми бачимо, що список репозиторій порожній, і знизу бачимо лінк Create Repository. Я його натискаю, і в нас створюється новий репозиторій. Отже, всі репозиторії, що стосуються університету, будемо називати University. Таким чином, я не буду плутатись серед сотень ваших репозиторій, буду бачити, крім ваших, також і свої репозиторії. Отже, натискаємо клавішу Create Repository, і в нас репозиторій створений. Тепер нам треба його клонувати на локальний диск. Є два способи. Перше, якщо у вас заінсталювано Source3, натиснути Cloning Source3. Відповідно, воно потім запуститься. Але я зараз цього робити не буду. І є другий спосіб, який нам пропонується, це через командний рядок. Але цього нам також не потрібно. Ми можемо створити його через Tortoise.git. Вже для цього ми копіюємо ось цей лінк. Це є посилання на наш Git, на наш репозиторій. Я його собі копіюю. Захожу тепер на диск D і вибираю команду Git Clone. Відповідно, це в контекстному меню будуть ось ці команди. Це є команда Tortoise.git. Якщо ви їх заінсталювали, то відповідно вони появляться у вас в контекстному меню, коли правою кнопкою миші натискати буде на вікні. Отже, вибираю Git Clone. Як бачите, лінк автоматично з буфера перекинувся сюди. І тепер тут, як ми бачимо, є директорія. Тут можна її ще змінити. Натискаємо клавішу OK. Воно питає пароль. Здається, я пароль неправильно ввів. Ще раз спробую зробити те саме. Все, тепер я ввів пароль правильно. І, як бачите, в нас створилася папка University. Це якраз той наш репозиторій, що повинен бути. Отже, в наступних відео ми навчимося, як додавати і видаляти свій код з репозиторію.